Для хлопців, які воюють на Донецькому напрямку департаменту патрульної поліції спецпідрозділу «Хижак», в якому несуть службу і сміляни, потрібне авто, повний привід, дизель. Вартість автомобіля – 120 тисяч гривень. Кожен з нас може долучитися до великої спільної справи – допомагати нашим бійцям якнайшвидше визволити Україну. Кожна гривна важлива. Номер картки – 43-23-35-7-0-29-76-92-19. Разом до перемоги!